Добрим, грайливим і допитливим називає свого домашнього улюбленця мопса-кокоса хмельничанка Альона Бельська. У квітні йому виповнюється 5. Двічі на день кокоса виводять на прогулянку. Як і кожна собака, все нюхає, тим більше, що в нього короткий ніс, і йому треба максимально близько до землі бути, щоб відчути всі запахи і все, що вони там люблять собі почути. Тому нюхає, і я дуже пильно стежу за тим, щоб він нічого не брав з землі. Минулого тижня, розповідає Альона Бельська, на звичному для прогулянок маршруті сусіди знайшли шматки ковбаси, начинені пігулками. Одна таблетка була знайдена ось там біля дитячого майданчика, потім отут і ще 3 впродовж тротуара. Небезпечну знахідку, зі слів хмельничанки, зібрали і повідомили про неї до громадської організації захисту тварин «Врятуй життя». Звідти, розповіла волонтерка організації Ірина Кравчук, ковбасу з пігулками відправили на експертизу. Дослідження тривають, що це за речовина. Зі слів зооволонтерки, протягом 10 днів до організації звертаються жителі різних мікрорайонів Хмельницького і повідомляють про подібні випадки. Почали звертатися люди, яких отруїли домашніх собак. Також перезвонили наші волонтери, що на Озерні лежить собака. На жаль, приїхала наша швидка допомога ветеринарна, не довезли цю собаку живою до ветеринарної лікарні. І потім почалися звернення також від людей прямо з фото, що валяються отакі от таблетки. Точну кількість собак, які загинули чи отруїлися невідомою речовиною, в організації не називають. Їм відомо щонайменше про 10, каже Ірина Кравчук. 2 собак привозили до Хмельницької міської першої ветлікарні, розповідає лікар Микола Яценко. Одного вдалося врятувати. Ветлікар говорить про перші симптоми отруєння. Тварини починаються судоми, тварини починається тремор. На цьому тварини ці судоми проявляються, тварина падає на бік, запрокидує голову, це називається опістотонус тварини, тобто випрямляє і передні, передні кінцівки, задні кінцівки, на цьому з ротової порожнини, тварина самотравмується. Микола Яценко каже, у разі отруєння тварини треба терміново звернутися за кваліфікованою ветеринарною допомогою. Тварину треба вводити в медикаментозний сон, блокувати оці тоніко-клінічні судоми, а потім вводити антидот, розраховувати дозу. Тобто в умовах, практично там, де тварину отруїли, надати адекватну допомогу практично неможливо. Обставини отруєння собак у Хмельницькому з'ясовує поліція, розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Звернень не було ні від кого, але ми знайшли таку інформацію у соціальних мережах, написали відповідний рапорт, і зараз на підставі саме цього рапорту здійснюється перевірка у Хмельницькому райуправлінні поліції. Зі слів Інни Глеги, за жорстоке поводження з тваринами передбачено кримінальну або адміністративну відповідальність у вигляді сплати штрафу чи адміністративного арешту. Тут однією з умов жорстокого поводження є наслідки для здоров'я тварини, тобто ті дії, які спричинили або тілесні ушкодження, або каліцтво, або ж загибель тварини. В такому випадку людина може понести відповідальність навіть у вигляді обмеження або позбавлення волі на максимальний срок до 8 років. Зооволонтерка Ірина Кравчук радить наразі не вигулювати собак без повідця і бути обачними. Якщо ви бачите під час прогулянки, що десь валяються якісь шматочки м'яса, якісь шматочки ковбаси, якісь навіть там і корм валяється отакий от для собак, в непризначені для цього місця, будь ласка, так само зберіть це все і викиньте на смітник. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.